Б'є, значить, любить. Зазвичай так напівжартома говорять, коли чоловік побив дружину. І дарма. Легкі побутові сварки, обмеження в грошах, незначні ляпаси чи серйозні побиття. Все це насильство, про яке більшість жертв роками мовчать. 70% жінок піддаються різним формам знущань та принижень. Тільки 10% наважується розповісти про жорстокість. Поліція отримує заяви про домашнє насильство і від чоловіків. Ще менше по допомогу звертаються діти. А якщо раніше ми це сприймали як просто засоби виховання, то зараз люди все більше починають думати про те, що комунікація має бути ненасильницькою, відповідно, ну, не має бути такого в нашому житті, бо таким чином ми виховуємо цю толерантність до насильства. Чоловіки також потерпають від насилля, тобто є статистика, там приблизно десь 10% заяв про домашнє насильство, вони отримуються від чоловіків. Ще менша доля цих викликів, які отримує поліція, вони йдуть від дітей. У 2017 році Верховна Рада ввела кримінальну відповідальність за домашнє насильство. Закон дає право Нацполіції контролювати поведінку кривдника, щоб не допустити повторного насильства. Правоохоронці також можуть стежити, щоб порушник дотримувався накладених на нього тимчасових обмежень і виконував певні обов'язки. Зараз якраз вступає в дію закон про те, що буде кримінальна відповідальність за вчинення домашнього насильства. І що дуже знаково, розширили межі тих людей, які входять в склад сім'ї, тобто це може бути навіть колишній чоловік і колишня дружина. До відповідальності притягують за побиття, психологічний тиск, обмеження в грошах на елементарні потреби. За примус до співжиття чи шлюбу також карають. Патрульна поліція та громадська організація Дом 48-24 закликають не мовчати про випадки агресії, адже насильство – злочин, якому немає виправдання. Юлія Туркуняк, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «Раї».